Отже, вітаю вас у другій частині свого влогу з поїздки на скелі. У цьому відео на вас чекає ще 3 траси, робота з карабінами, права з нижньою страховкою, а також найскладніша траса з усіх 6. Згідно з YouTube статистикою, всього лише 9% глядачів підписані на мій канал. Тож, якщо вам подобається контент, будь ласка, підпишіться. Це безкоштовно і ви завжди можете змінити свою думку пізніше. Також, якщо ви ще не переглянули попередній випуск, ось вам спливашка. Насолоджуйтеся переглядом. Перша траса називається Шмаркля, складність 5А, і це перший раз, коли я ліз з нижньою страховкою. Різниця між верхньою та нижньою страховками полягає в тому, що коли ти лізеш з верхньою, мотузка прикріплена нагору, і коли ти падаєш, падіння мінімальне, може півметра десь так, а коли ти лізеш з нижньою, то ти можеш впасти до останньої відтяжки, яку ти прикріпив. Коли ти прикріплюєш мотузку до карабіна, вона має йти від стіни на тебе по мірі того, як ти лізеш. Інструктору здалося, що я зробив це навпаки, тому він мене поправив, але все було правильно, тому продовжую сходження. Саме такий вид страховки називається спортивним скелелазінням або ж трудність, коли ти лізеш з нижньою страховкою, тоді траса вважається зарахованою, якщо ти приліз її спочатку до кінця і жодного разу не впав. Цей вид страхування набагато складніший як і для того, хто лізе, так і для того, хто страхує. Адже тобі треба дивитися за тим, щоб ти не віддав надто багато мотузки вперед, і людина, якщо вона впаде, не пролетіла більше, ніж хотілося б, бо тоді падіння може бути більш болючим. Хоча мотузка в даному випадку спеціальна, вона називається динамічна. Вона під час того, як людина ще лізе, зривається, розтягується та бере трошечки сили падіння на себе. Разом з тим, всі карабіни, які ти закріпив до цього, також приймають на себе більшу частину енергії. І, в принципі, падіння не таке страшне, як це здається спершу. Роблю такий акцент на падіннях, тому що люди часто переймаються, що вони впадуть з нижньою страховкою, і це призведе до якихось травм. Так, безумовно, можна травмуватися, але для цього є інструктаж з техніки безпеки, де вам розказують, як потрібно все робити, щоб бути в безпеці. По самій трасі мало чого можу додати, вона доволі проста, і починати такі пролази варто саме з таких трас. 5А – це майже найнижча доступна складність, і в принципі нічого складного абсолютно немає. Єдина проблема в цій трасі, вона цілком виправдовує свою назву – Шмаркля. Вона абсолютно волога, купа всяких рослинок, всюди мох, всі зачепи якісь вологі. Все дуже таке слизьке, і ще й дощ прийшов вранці, тому не дуже приємно її лізти було. Ось я прикріплюю мотузку до чергової відтяжки. Іноді дуже важко підтягнути мотузку, адже ти тягнеш з самого низу всю мотузку, яка протягнута від страхувальника до тебе, перед тим, як її прикріпити. І це займає також додаткові сили, тому перед кожним прикріпленням треба зайняти стабільну позицію, так, щоб ти міг одну руку звільнити і нею, власне, прикріпитися. Так, ну і скоро ви зрозумієте, що скаржуся на це все я не просто так. Є щось таке дуже приємне, коли ти вкліпуєш мотузку в карабін, дуже прикольно і класно це виглядає і відчувається, ти застрахувався, ти в контролі над ситуацією. По мірі всього цього пролазу я шукаю найбільш сухі такі місця, щоб не ставати скельником прямо кудись в бруд, в мох, бо далі буде лізти складніше, якщо в мене скельник буде весь в землі, наприклад. Ще одна відтяжка позаду. І важко вже оператору знаходити кут, щоб мене знімати, адже траса така похила, нахилена вперед від мене. Тому я скоро сховаюся за якимось схилом і мене не буде видно. Оп, а ось я і впав з нижньою страховкою, але як бачите, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Навіть при тому, що, на жаль, не робіть так, у мене не було шолому, бо він був зайнятий. Все пройшло нормально, отряхнувся, поліз далі. Трошечки проматюкався про себе, тому що трасу, по суті, я вже не проліз, адже я впав. І треба буде повертатися, лізти ще раз і пролізти без падінь. Тоді вона буде зарахована, як я і казав.
Маю такий невеличкий шрамчик, подряпинку на спині. Я навіть не помітив її, коли ударився. Лише коли я зліз вниз і вже перевдягався, тоді мені сказали, що в мене на спині щось таке є. Ну і в принципі нічого страшного. Як на мене, коліна збивати, коли падаєш в болдері в залі, набагато болючіше, ніж оце. Ось те, що я і казав, я вже поступово ховаюся за схилом скелі. Траса йде все далі і далі вперед. І мене скоро не буде видно на правому ракурсі, але ви побачите від першого обличчя, що я там роблю. Тому не переймайтеся. Тут взагалі така прослойка землі, і після попереднього досвіду не хотілося падати ще раз. Тому я ставав максимально обережно, тримався руками якомога міцніше. І в принципі, якось цей моментик я проліз. Так, вставляю мотузочку ще раз. Важко її вставити лівою рукою, бо дуже незвично. В принципі, взагалі незвично, бо я це ще робив, я не знаю, лічені рази. Але лівою це ж не робоча рука, тому це було ще важче. Да, тут листва всяка, якісь гілки ростуть, уже дерева. Я не знаю, я скелелазням займаюся, чи на дерева кудись поліз, уже незрозуміло стає. Але в принципі це як сходження на якусь гору, вже не сильно скелелазня. Щось я показав. Попросив більше мотузки, щоб закріпити на статичний карабін і спуститися вниз. В кінці там 2 карабіни, щоб закріпитися об них, і вони точно не відпали, адже ти будеш за цю точку спускатися вниз. Тому інструктори зробили чудову роботу, налаштовуючи траси для нас. Так, ну і наступна траса Млинець 5А. Вона такої ж складності, як і Шмаркля, але я б сказав, що вона трошечки та й складніша. Бо Шмаркля така похила. Ну, може, якщо додати до Шмарклі те, що вона постійно волога, купа моху, то вони і дійсно будуть рівні по складності. Тут було завдання у мене зняти відтяжки. Це 2 карабіни з мотузкою, зараз ось видно на екрані. І пролізти до кінця їх всі познімати, після того, як люди лізли з нижньої. Було дуже цікаво, коли інструктор підійшов, спитав, так, хто хоче полізти зняти відтяжки, я буквально 2 руками і ногами вилетів, сказав, що дуже хочеться. Дуже класний досвід, я дуже хочу полазити знову з нижньою страховкою, почіпляти всі відтяжки, спробувати взагалі як це, бо це додає такий додатковий елемент, що тобі потрібно не просто пролізти трасу, а ще й застрахуватися, щоб не, в разі падіння ти якби не травмувався. Навіть якщо ти не плануєш падати, то вже зовсім інший вид скелелазіння, коли ти без жодних мотузок. Про це навіть є окремий фільм, англійською називається Free Solo, не впевнений, як він називається українською, але думаю, Google вам підкаже. Ось моментик з прев'ю, з початку відео, де я буду відчіпляти карабін, коли я вже заліз над ним, і мотузка так дуже звібрує після того, як я її викину з карабіна, це було дуже прикольно. Зрозумів, що краще спершу відчепити з мотузки. Ось і мотузка до страхувальника назад полетіла. Зараз я, як бачите, лізу з верхньою страховкою. Тобто мотузка причеплена до верхньої точки траси. І якщо я навіть впаду, мотузка статична, вона не розтягується, тому я буквально можу навіть не спуститися взагалі від того місця, де я є, а просто притягнутися назад до скелі і продовжити сходження. Так, ну і мені лишилося 3 відтяжки, як я бачу. Дуже прикольно було використати на своїй страховочній системі нарешті ці от бокові такі кишеньки, чи як їх назвати, навішати на них купу карабінів та відчути себе справжнім скелелазом. Загалом цей скельний масив насправді дуже простий. Більшість трас підходять для новачків, тому якщо ви шукаєте, з яких скель
почати свої спроби у скелелазінні, то дуже раджу вам Дениші, Житомирська область. Оця робота з карабінами — це як така іграшка для скелелазів, бо дуже весело, мені дуже подобається цей аспект. А от бачите, якщо діставати карабін з такого болта, який закріплено в стіну, трошечки це незручно, адже зап'ястя вивертається якби назад, щоб його витягнути. Мабуть, треба було просто лівою рукою це робити, тоді було зручніше. Але як є вже. На оцих трасах дуже хотілося вилізти на самий верх, на саму гору, зробити топ-аут, як це називається, залізти на вершину скелі чи болдера і там уже просто стояти і дивитися вниз. Але не хотілося нервувати тих, хто мене страхує, тим, що я впаду або ще щось. В принципі, забрав останню відтяжку. Показую, що я доліз до кінця, там така поличка, можна просто стояти і споглядати річку, ліс, людей, скелі. Все чудово видно. Сонечко вже почало трошки заходити, це ближче до вечора. Переходимо до наступної траси. Траса називається Авангард 6А, і це найскладніша траса з усіх, які я проліз, як я і обіцяв. Короткий такий брифінг з інструктором, як проходить траса, щоб розуміти, де будуть зачепи, куди лізти взагалі. Бо з землі я не дуже добре бачу ці траси, тому приблизні напрямки мені показали, а там вже розберемося на місці. Такий тут старт, залазиш на такий уступчик. І далі не дуже інтуїтивно, як починати цю трасу. Ліву ногу кудись поставити треба, але я не бачу, бо там кущі. Я вирішив трошечки інакше це зробити. Ось перша спроба, і з другої спроби я такий стрибочок зробив. Хотілося мені ще пострибати на цих скелях. А далі нічого незвичного. Виважуюсь на руки, підтягуюсь, стаю вище. Хотілося цю трасу пролізти також з нижньою страховкою, але мені не дозволили, тому що мотузка статична. І на статичній мотузці, як я вже розказав, це не дуже добре працює, бо якщо ти зірвешся, не таке м'яке буде твоє приземлення. Вона буде тримати напругу і більше енергії поглинеш саме ти. Тут такі прям цікаві зачепи, нема явних таких хапунів. Всякі відхвати, підхвати, мізерочки. Цю трасу я ліз уже в самому кінці, вирішив, що це буде остання траса, яку я пролізу. Мені вона дуже сподобалась з землі візуально. І в принципі, як люди її лізли, дехто зупинявся, дехто страждав на ній, тому мені було цікаво спробувати. Знайшов таке місце для відпочинку, відхилився назад, поновив магнезію на руках. І наступний рух теж треба відкинутись. За рахунок того, що ти дуже сильно відкинувся назад, ноги тримають, бо ти стоїш на плоскій стіні, і за нормальних умов вони просто їдуть вниз, а тут все витримало. Ось уже підлазим, на мою думку, до найскладнішого моменту на цій трасі. Буквально метром вище. Побачите, я буду трошечки там довго думати, як же продовжити цю трасу. І наскільки я знаю, не всі перелізли цей рух. Тут ще, в принципі, нічого такого складного, я просто трогаю всі зачепи, намагаюся зрозуміти, за що тут треба триматись. Магнезії багато де, але не все із того, де є магнезія, воно тримає. Тут думав оцю щілинку якось взяти, але ні, повернувся трошечки назад навіть. Вирішив спуститись в статичну позицію і знайти наступну зачепу. Зараз вона десь буде, здається, наді мною. Так, і от я вирішив поміняти руки, адже в мене там спершу була права рука, і змінити їх на ходу було дуже важко. Тому от я змінив їх відразу, спустився раніше.
І тепер правою рукою я можу вище дістати і знайти там щось хороше. Ось я знайшов. Ну, це ще не найскладніший рух, як на мене. Можливо, тут така прям серія цих рухів, і тому ця траса має таку складність. Трошечки дивно я почувався, роблячи такий відкид від руки за рахунок ніг. Але в результаті це допомогло мені відпочити, намагнезити, потрусити руки. І бачимо, що буде далі. Розумію, що з цієї позиції якось не дуже добре виходить просуватись далі. Зараз ще пошукаю щось. Може якась краща зачепа є, щоб з неї продовжити. Але я надто розтягнутий і права нога дуже далеко, тому це не підходящий варіант. Дуже круто, що можна просто зупинитися, почекати, подумати, пошукати зачепи і відпочити. Як видно, цей пролаз зайняв близько 5-6 хвилин, а на болдері зазвичай ти лізеш секунд 20, можливо 40 хвилини. Так, ось останній раз я натираюсь магнезією. Знайшов там кращу зачепу і переступаю ногами далі. Зараз буде дуже-дуже цікавий момент. Ось тут я так носочком зачепився випадково. І коли праву руку переносив, думав, що на ній вся вага. Але ні, вся вага на ногах. Тобто я міг просто відпустити руки і отак лежати на цій скелі, відкинувшись, тримаючись лише правим носочком. Ну, а далі вже, в принципі, нічого складного не лишається. Всі складнощі позаду, тому продовжуємо сходження до кінця. Трошечки струсився ще. І роблю останні два рухи. В принципі, можна вже і звідси було спускатись, бо я бачу, що зверху там одні хапуни, але все-таки хотілося долізти до самого кінця цього, до страховочної точки. Бо не дуже зрозуміло, де в тебе остання точка на верхній страховці, адже ти якби дістаєш уже до цього крюка рукою, але хочеться вище максимально відчути всю скелю повністю. Так, ну і поки я спускаюся крупним планом, сподіваюся, у вас чудовий день. Трошечки погода у нас зіпсувалася, але скоро все одно прийде сонце. Ставте лайки, пані та панове, діліться відео і підписуйтесь на канал, адже це допомагає просувати українськомовний контент. Дуже приємно було побачити на обличчі інструктора усмішку, коли я спустився. Він прямо так привітав мене, що я проліз цю трасу, бо бачив, що я трішечки страждав. Є тюня, і на цьому закінчуємо.